В дитячому садочку «Вишиванка», що у Пасічні, швидкими темпами готується до офіційного відкриття. Тут ведуться впорядковані роботи як в приміщенні, так і на подвір'ї. Наразі майстри частково завезли меблевий інвентар та матраци, закуплено постільну білизну. У деяких дитячих групах вже укомплектовані роздягальні санвузли. Невдовзі підрядники приступлять до монтажу побутової техніки у господарських приміщеннях. Обладнання завезено на пральню, вже те, що вмонтоване повністю, тобто завезені дві пральні машини професійні і сушильний барабан. На харчоблок замовлення все зроблено, передбачене обладнання все замовлене, завозиться частково, оскільки воно не виготовляється безпосередньо в місті Івано-Франківську. Незабаром департамент освіти розпочне електронну реєстрацію дошкільнят у новозведений дитячий садочок. Тут кажуть, під час проєктування дошкільного закладу деякі нюанси таки не врахували. Зокрема, підведення інтернет-мережі до вишиванки та облаштування гральних майданчиків на території садочку. Дивно, але в проєкті лише дві пісочниці, хоча треба ще плюс 8 до того, що є. Тобто треба кошти на такі речі. Далі там не передбачені там інтернет, сучасні якісь засоби комунікації і все інше. Сюди треба ще кошти. Ну, але в цілому, ну, десь ми виходимо на ту бажану фінішну пряму. Стан виконання підготовчих робіт у вишиванці перевірив міський голова Руслан Марцінків під час виїзної наради. Каже, всі виявлені прогалини мінімальні. Відтак освітяни встигнуть причепорити дитячий садочок до Дня міста. В принципі, садочок вже готовий для того, щоб дітки зайшли 1 вересня. Зрозуміло, що цей садочок відкриємо 5 травня о 11 годині тут буде відкриття посвячення. Це перший садок за 25 років, який збудований в місті Івано-Франківську. То вона потребує певного такого часу для навіть щоб обжити. З приходом весняного потепління розквітло і подвір'я вишиванки. Біля центрального входу розпустили перші бутони декоративні квіти, висаджені липи та сортові яблука. А поряд працівники садочку виділили грядку для малечі. Тут вони самотужки вирощуватимуть зернові культури та овочі. Відтак перші вихованці вишиванки символічно зберуть свій перший урожай восени. Віра Лучин, Сергій Царик. Новини на Вежі. Мешканці Івано-Франківська псують квіткові клумби. Про це заявляють у зеленому господарстві. Підприємство займається озелененням міста згідно із виграним тендером. Тамтешніх співробітників обурює нешанобливе ставлення до квітників та людської роботи. Зокрема, люди посеред квітів вигулюють собак, а дітям дозволяють гратися в клумбах, як у пісочниці. Люди десь, вигулюючи собак, небережно ставляться до тих кущиків, вони їх товчуть, звичайно, собаки там псують ці зелені насадження. Також хотів би звернутися окремо до тих мамів, які гуляють на сквері Міцкевича. Все-таки клумба – це є не пісочниця, і десь вони і товчуть, і та крошка, яка коштує великі гроші, і навіть та віола, вона дітьми псується, і хотів би попросити їх бути більш свідомими і все-таки берегти працю інших людей. Клумби дійсно манять дітей. Хтось там грає в садівника, дехто долає квіткові лабіринти, а інші просто спостерігають. Все залежить від контролю батьків. Найсумлінніші з них запевняють, нищити клумби дітям не дозволяють, адже зелені насадження усім на користь. Вони квіточки роздивляються і дивляться на те, як росте вона, вивчають. Дітям, я думаю, взагалі дуже і приємно, і їм подобається, коли дуже багато зелені. І взагалі в місті обов'язково потрібно озеленювати територію. Тому що коли весна приходить, то якось сидиш, відпочиваєш і приємно і очам споглядати. Звичайно, це подобається і мамочкам з дітьми, і діткам, і старшим людям. Втім, не усі ставляться з повагою до насаджень. Наприклад, у клумбах на стометрівці можна знайти різні речі, яким не місце біля квітів. Від медичних інструментів до недопалків. Зухвалі шкідники часто плутають клумби зі смітниками та попільничками. Від такого ставлення квіти в'януть. Рятувати їх від сміття доводиться працівникам зеленого господарства. А витрати на відновлення клумб ніхто не відшкодовує. Тендер, в якому перемогло зелене господарство, ми запропонували найнижчу ціну серед цих учасників – це 740 тисяч гривень. На 740 тисяч гривень ми озеленимо місто фактично повністю. Тобто ми висадимо 15 тисяч кущів віоли, ми будемо їх доглядати, будемо їх поливати. Також будуть висаджені вазони
з сульфінією, це в кількості 300 штук також в центральній частині, та не тільки в центральній частині міста. Що хотів би зауважити, ті збитки, які все-таки надаються, ми усуваємо за власний кошт. Тобто ніяких додаткових коштів з міста, з міського бюджету ми не беремо. Питання бережливого ставлення до насаджень напряму пов'язане із людським сумлінням. До нього і апелюють працівники зеленого господарства, аби зберегти окрасу міста. Ольга Цьома, Андрій Шустикевич, новини на Вежі. Сільські садочки для місцевих дітей. Такої позиції дотримуються віти приміських сіл, де вже споруджують дошкільні заклади. Свої умови вони висловили міському департаменту освіти. Представники громад збентежені довгими електронними чергами в дошкільні заклади. Лише в Хриплені нарахували понад 300 дітей, а дитсадок тут зводять лише на 150 місць. Батьки сподіваються, що саме територіальна приналежність стане вирішальною при формуванні груп. Є острах з боку сільських громад в тому, що якщо буде працювати той загальний електронний облік дітей, то тоді можливий варіант, коли у сільський садок прийдуть діти містян. І це є головною проблемою. Тому будемо намагатися цю ситуацію об'єктивно уладнати, у тому розумінні, щоб в першу чергу були повністю забезпечені потреби сільських мешканців, сільських батьків, а вже потім при наявності вільних місць туди могли йти міські діти. Є ще один спосіб обійти електронний реєстр в дошкільні заклади, зазначають освітяни. Його нині активно використовують винахідливі батьки за допомогою санаторних груп при дитячих садочках. Це створює чимало незручностей в першу чергу для керівництва дошкільних закладів. З одного боку, для батьків, діти яких в черзі, це мінус. Оскільки батьки, які мають змогу отримати, там, скажімо, довідку для своєї дитини, що вона має певні вади, певні проблеми. І це дає можливість влаштувати її у таку групу. Ну знову ж таки, якщо я батько і я бачу, що якісь є проблеми в дитини, я буду робити все для того, щоб мати таку довідку. Ну, але з іншого боку, має бути розуміння того, що проблема ліквідовується. Аби врегулювати цю проблему, мерії пропонують викоримити дошкільні здоровчі групи на базі єдиного закладу. Наразі в Івано-Франківську функціонує два дитсадка змішаного типу. Я б все ж таки хотіла, щоб управління освіти зараз конкретно перевірили цю ситуацію. Електронний реєстр може дозволити, щоб дітки, які справді вилікувалися, не повинні покинути санаторні садочки, перевестися в загальний розвиток, дати місце тим діткам, які дійсно потребують догляду в санаторних садках. Станом на сьогодні жодної такої дитини, котра в санаторному перевезти в загальний розвиток, немає. Освітяни запевняють, цього року місць в садочках вистачить практично для всіх дошкільнят, адже на черзі відкриття 4 ДНЗ на території міськради. Тож охоплення дошкільною освітою місцевої дітвори від 3 років буде майже 100%. Кожен окремий випадок в профільному департаменті розглядатимуть індивідуально. Віра Лучин, Сергій Царик, новини на Вежі. Виведення трудових відносин з тіні – таке ключове завдання комплексної програми заходів з легалізації заробітної плати. Її реалізують місцеве самоврядування, ДФС та правоохоронні органи. На основі податкової звітності з'ясовуються галузі і суб'єкти господарювання, які використовують найману працю без офіційно оформлених трудових угод. За оцінками податківців, фактично з цим зловживає менеджмент трудомістких виробництв. Як виявилося, практично взагалі без найманих працівників працює ряд наших підприємців, що займаються виробництвом виробів з металу. При обсягах біля 1,5 мільйона гривень на рік. В одному з найпоширішених у нас лісопильному і стругальному виробництві, бо ми розуміємо, що у нас тут ліси, яке водночас є і одним з найпроблемніших в плані повноти оформлення найманих працівників. З 210 підприємців другої групи 150 або майже 71% не мають найманих працівників. При цьому 36 з них мають обсяги більші, ніж середній показник по галузі, а це зверх 1 мільйон гривень на рік. На основі комплексного аналізу ДФС також визначає бізнес-сектори, де зарплата нараховується на рівні мінімальної. Тут теж існує ризик виплати решти суми в конвертах, стверджують податківці. У такий спосіб підприємці уникають бюджетних зобов'язань у вигляді сплати ЄСВ та ПДФО і водночас ризикують наразитися на солідні штрафні санкції.
Санкції великі. На сьогоднішній день це 41 340 гривень, з травня це буде 43 500 за кожного неоформленого найманого працівника. Порушення строків виплати заробітної плати та інших виплат більш як за один місяць, виплати не в повному обсязі, тягне за собою штраф у трьохкратному розмірі мінімальної заробітної плати. На сьогодні це 4134, з травня місяця це буде 4350. Детінізації зарплати певною мірою сприяють комплексно перевірочні заходи. При цьому податківці наголошують, мораторій на перевірки бізнесу щодо його стосунків з бюджетом не розповсюджується на усі суб'єкти господарювання, незалежно від обсягів доходу. Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на Вежі. На Прикарпатті з'явиться військовий госпіталь. Його створять на базі Коломийської залізничної лікарні. Нині Івано-Франківщина – єдина область, де відсутній профільний шпиталь для військових ветеранів. А таких в області налічується понад 40 тисяч. Перспективи розвитку та план реорганізації залізничного медзакладу обговорили на засіданні комісії обласної ради. Він ще не функціонує, але він переданий на фінансування в обласний бюджет. І зараз вирішується питання щодо перепрофілювання. Минулому році ми писали на комбін щодо виділення додаткових коштів. Це було передбачено около 9 мільйонів. Чим буде відрізнятися госпіталь? Це нормативи і харчування, і самоутримання. Воно буде відрізнятися від таких практичних клінічних баз або районних лікарень. У профільному департаменті підготували віртуальну екскурсію приміщеннями майбутнього військового шпиталю. На базі Коломийської лікарні функціонує три корпуси – терапевтичний, лікувально-діагностичний та харчблок, який має стати реабілітаційним відділенням. На другому поверсі можливо би було зробити так, як є у військовому госпіталі в Вінниці. Манолій Васильович з нами був, він спізнав картинку. Ось такі тренажери стоять, на першому поверсі ось такий басейн невеличкий, не треба 5-метровий, вони казали, що їм достатньо і 12-20 метрів. Зразу з гідромасажем тут виходить вода, під тиском падає і все. Барокамеру можна буде розмістити і пневмомасаж. Звичайно, можна подумати про сольову шахту. В Україні загалом не вистачає реабілітаційних закладів для військових ветеранів. Тож лікарі пропонують у Коломийському госпіталі насамперед розвивати напрямок медичної реабілітації. На цьому наполягають і учасники АТО. Але це все, те, що працює зараз у нас, психологічна реабілітація, воно працює все повністю на волонтерських засадах. Повністю. Тілесна реабілітація десь частково. От ми маємо великий потужний хірург Черча, який може проводити реабілітацію хлопців, які мають проблеми з опорно-рухом головним апаратом. Ми його не використовуємо. В госпіталі потрібно акцентувати увагу на тому, щоб забезпечити тілесну реабілітацію. Тому що це найболючіше питання. Воно в нас в області, на жаль, не розвивається. Для повноцінного облаштування госпіталю необхідно щонайменше 36 мільйонів гривень. Завершити реорганізацію обласна влада планує через 3 роки. Ольга Цьома, Андрій Шустикевич. Новини на Вежі. Прибирання незаконно розміщених спотикачів, роз'яснювальна робота з мешканцями міста і прискіплива увага з боку громадськості. Саме такими були перші робочі будні працівників новоствореної муніципальної інспекції. Вони здійснюють контроль за дотриманням правил благоустрою в Івано-Франківську. Зізнаються, робота не з простих, адже щодня їм доводиться спілкуватись з агресивно налаштованими порушниками. Люди сприймають по-різному. Бувають і конфліктні ситуації вже, але, скажімо так, нас до цього готували і ми, відповідно, не даємо себе вивести з колії. Ми маємо свою відповідальну роботу і спокійно людям поки що просто роз'яснюємо. Під час підготовки до цієї роботи нас попереджали про те, що можуть бути різні ситуації і щоб ми спокійно на це реагували. Ставлення в людей може бути різне і неоднозначне, але, в принципі, ми виконуємо суспільно-корисну роботу. З самого ранку в середмісті патрулюють інспекторка з благоустрою Тетяна Тирська з напарником. Порушників довго шукати не довелося. На вулиці Курбаса працівники муніципальної служби натрапили на спотикач обабіч тротуару. Його розмістив власник крамниці буквально за кілька метрів від адмінбудинку. Після розмови з інспекторами відразу прибрав вуличну рекламу.
Ну, в цьому магазині були явні порушення. Вони не мають права розмістити спотикачі на похідній зоні. А так як нам повідомляли, що спотикачі взагалі не можуть бути розміщені в місті Івано-Франківській першій зоні. А так як це перша зона, значить ми зробили їм зауваження. Також у них є незаконна реклама, яка повинна. Ми не будемо мати до них жодних претензій, якщо вони будуть мати дозвіл на цю рекламу. А ми просто їх попередили, що наступний раз, якщо ми прийдемо, нам потрібно буде показати дозвіл на цю рекламу. Поки порушники правил благоустрою відбуваються лише попередженнями, наступного тижня муніципальні інспектори обіцяють працювати згідно із статутом. Наприклад, незаконне розміщення реклами підприємці може обійтися штрафом понад 1000 гривень. Зараз інспекція працює над тим, що ми ведемо якусь мінімально таку роз'яснену роботу людям, щоб вони були усвідомлені, що законне правопорушення 152 статті передбачено адміністративний штраф. Більшість людей цього просто не знає і думають, що це буде уникатись. Ну, це не так, тому інспектори працюють для того, щоб провести мінімально роз'яснену роботу, після чого вони прийдуть з приписом та складуть адміністративний протокол. Більшість, скажімо, спотикачів, які були в Івано-Франківську, вже є забрані. Дуже велика кількість урн встановлена за цей невеликий проміжок часу. В профільному департаменті звітують про перші результати роботи. Інспекції з благоустрою виявлено низку порушень в середмісті, в полі зору інспекторів прибирання території, несвоєчасний вивіз побутового сміття та незаконна торгівля. У смітті в нас перебуває вулиця Набережна, біля особливо нафти і газу, і так само дамба. Дамба в нас так само, треба буде сьогодні будемо звертати увагу, щоб відповідно вона була належним чином прибрана. Є Федьковича 70Б, це є захаращена сміттям прилегла територія. По другому округу на території колишнього ЖАО-4, там традиційно є проблема із вулиця Побутова. Завдання номер один муніципальної інспекції – впорядкувати стихійну торгівлю, зазначають в мерії, а також виявити незаконно встановлені малі архітектурні форми в середмісті. На підставі складених протоколів їх надалі демонтують. Міська влада також акцентує увагу інспекторів на контролі за вуличними атракціями. Ну і таке ще дрібне питання. Знову дві карети, які з'явилися в місті, карети їздять з конями, а тут воно на прибиранні немає. Роботу зможна ті інспекції виявити власні роботи. Між тим, в галузевому департаменті обіцяють до Дня міста закрити всі проблемні розкопки. Згідно з новими правилами благоустрою, підрядники зобов'язані гарантувати якість асфальтування на 2 роки. Віра Лучин, Михайло Березин, Сергій Царик. Новини на Вежі. Настала весна, почала горіти трава. Лише за останній тиждень прикарпатські рятувальники майже 150 разів гасили пожежі в екосистемах. В місцевому управлінні ДСНС запевняють, в усіх випадках загорання вдалося ліквідувати. Неможливо лише нейтралізувати забруднення атмосфери та повернути до життя довкілля. Самозагорання неможливе. Тобто є людський фактор. Перше, це, будемо говорити відверто, значить, землі не обробляються. Людина не хоче на землі працювати, відповідно спалює траву, чим порушує і екологічні норми. Якщо взяти за період з 2016 року, у нас трапилось 466 пожеж в природних екосистемах. В природних екосистемах, я хотів би це підкреслити. Відповідно, якщо брати в середньому, це 18-22 пожежі в добу. При цьому горінні викидається дуже багато шкідливих речовин, особливо є така тенденція до спалювання листя. Ми всі знаємо, це особливо стосується щодо листя дерев обабіч доріг, які за час вегетації, тобто минулий рік, накопичили дуже багато шкідливих речовин з вихлопів газів автомобілів. І при згоранні вони ще раз зворотньо потрапляють на навколишнє середовище. Загорання весняного сухостою небезпечне перекиданням вогню на інші екосистеми, кажуть рятувальники. Зокрема, важко гасити багаття на торфових ділянках. Також небезпечно, якщо вогонь перекидається із землі на чагарники. Відтак займаються дерева і вже палає цілий ліс. Знищується не лише рослинність, вигорають цілі масиви, застерігають екологи. Наголошують, варто згадати дідівський метод. Якщо все-таки запалили траву, слід обкопати ділянку по периметру. Згорає дуже багато видів тварин, фауни. Це починаючи від маленьких комах,
і закінчуючи і великими тваринами, коли йде велике полум'я, досить великий вогонь, згорають, ми знаємо, це якраз небезпечно у весняний період, тому що є кладка птахів, вже птахи прилетіли з вирію, є місцеві наші види, особливо це стосується і куриних, які всі кладки несуть на землі, так само молоде потомство зайця, русака. На допомогу вогнеборцям нерідко приходить дощова погода. Щоправда, не цього разу, кажуть гідрометеорологи. Найближчі дні на Прикарпатті прогнозують мінливу хмарність. Середньодобова температура зберігатиметься високою. Обумовлює Прикарпаття теплий сектор циклону з центром над Скандинавією. І за прогнозами наших синоптиків, на найближчий час очікується мінлива хмарність. Почнуться невеликі короткочасні дощі. Короткочасні дощі, які фактично пожари, які у вас там будуть, не погасять. Торік за нехтування правилами пожежної безпеки до адміністративної відповідальності на Прикарпатті притягнуто 37 порушників. Оксана Семко, Сергій Царик. Новини на Вежі. Віддати шану померлим не лише молитвою, але й працею. Міські ритуальні служби демонструють наслідки людської недбалості на єврейському кладовищі, що на Ленкавського. Працівники підприємства щотижня проводять тут благоустрій. Проте в їхні обов'язки входить лише прибирання території, де здійснені захоронення, і аж ніяк не догляд за приватними могилами. Що стосується упорядкування, також питань немає. Але хотів би, звичайно, звернутися до мешканців міста, тому що там є дачні участки, вони сильно смітять цю територію. Тобто вони все викидають і практично кожний раз, коли кожного тижня моя мобільна група виїжджає туди на прибирання, кожен раз там дуже багато сміття. Ну і також хотілося б відповідати про те, що у нас дуже багато диванних патріотів, котрі всі зголошуються, всі лайкають, що вони прийдуть на Толоку. І зазвичай їх нікого немає. Якщо говорити про єврейську общину, то знову ж таки прикро, що коли ми з однієї сторони говоримо про розкопку позаду космосу, то єврейська община наполягає на цьому, а якщо говоримо про утримання уже діючого кладовища, то єврейської общини якось багато не видно. Ось кладовище протікає потічок Млинівка. Внаслідок паводків, зазначають у ритуальній службі, вода руйнує надмогильні меморіали. Чимало з них вважається історичною пам'яткою міста. Тому нині вкрай важливо докласти зусиль задля збереження цих могил, закликають комунальники. Питання про те, щоб поставити новий паркан. Там був паркан колись, на сьогоднішній момент його немає, залишки лише залишилися цього паркана. Питання про те, щоб поставити паркан, є можливість, є фінанси, але немає доцільності, так як перш за все потрібно зробити берегоукріплення. Ну, це є проблема. Я розумію, що це є проблема не тільки міста, це є, я думаю, що проблема області. Раніше міська влада зверталася до керівництва області за допомогою в даному питанні. Кажуть, запобігти наслідкам природного явища варто за рахунок компенсації з екологічних коштів. В місті 98% викидів всіх – це є транспортні викиди, які з'їжджаються з цілої області. А виділення екологічних коштів – ноль. Наші депутати офіційно на сесії, бо сесія затверджує розподіл екологічних коштів. І от це дуже проблемне питання, хай би хоч в цьому питанні звернулися наші. А побачимо потім, як наші депутати проголосують. Між тим, в ритуальній службі не зволікають з реконструкцією меморіального комплексу «Вічний вогонь» по вулиці Лепкого. Згідно з кошторису, капремонт стели комунальникам обійдеться в 350 тисяч гривень. Вони готові двічі скоротити витрати. Реконструкцію пам'ятника обіцяють завершити до Дня перемоги на прохання ветеранів Другої світової війни. Віра Лучин, Сергій Царик, Андрій Шустикевич. Новини на Вежі. Велосипедисти обмінялися досвідом. В Івано-Франківську відбувся всеукраїнський міні-велофорум, який організували місцеві активісти теплого міста. У ньому взяли участь представники Київської та Львівської асоціації велосипедистів. Шанувальники екотранспорту обговорили методи популяризації двоколісника серед українців. Мета міського велофоруму – обговорити і показати різні ініціативи в сфері велосипеду, які функціонують як на території Франківська, так і в Україні. Якщо про статистику говорити, то в 2015 році, в травні, ми робили підрахунок велосипедистів на всіх перехрестях, які є в центрі Івано-Франківська. І загалом, ну це не можна вважати, що це точні цифри, але загалом ми нарахували 4 тисячі велосипедистів.
які користуються велосипедом в цілях там на роботу чи відвести дітей в садик, і це радує. Аби івано-франківці активніше користувалися велосипедами, необхідно порозуміння на автошляхах між автомобілістами та водіями екотранспорту, переконані велофахівці. Такої ж думки дотримується і завзятий велошанувальник Іван Савчук. Він користується велосипедом навіть взимку. Дуже зручно, але саме краще, якби водії відносились більш адекватніше до велосипедистів. Більш це ж теж транспорт дорожнього руху, щоб дотримувалися правила дорожнього руху. Там не підрізали, наприклад, повороти показували завжди. Столична активістка Анастасія Макаренко називає велосипед символом енергоефективності, адже він не потребує російського пального. А ще дівчина переконана, саме екотранспорт врятує світ. В плані кліматичного руху велосипед – це те, що врятує планету. На сьогоднішній день ми… В нас велика проблема з змінами клімату, і якщо держава нічого не буде робити, навіть було в Парижі наприкінці в осені КОП, конференція ООН, де всі країни підписували угоду по своєму зобов'язанню зменшити викиди СО2. І якраз от в містах на другому місці після енергетики СО2 викидають якраз транспорт. І от, типу, та кількість автомобілів, яка сьогодні є, наприклад, в Києві, вона дуже критично велика, і якщо буде більше велосипедистів, то менше СО2 повітря, і це, типу, теж врятує планету. Що стосується потреб велосипедистів як учасників дорожнього руху, то влада має дослухатися до них, якщо цього вимагатиме критична кількість людей, переконані активісти. Завжди ставлять приклад велосипедний Амстердам, але там велосипедний Амстердам справді створився півстоліття, і там свого часу вийшли люди з протестами величезними, там реально все місто вийшло, бо там була велика відсоток ДТП, і, зокрема, за участі дітей. І просто оцей протестна ця хвиля посприяла тому, що сьогодні Амстердам такий дуже красивий, милий, чистий і велосипедний. Задля популяризації екологічного транспорту в Івано-Франківську незабаром стартує безкоштовна велошкола для новачків та шанувальників велосипедного руху. Ольга Цьома, Андрій Шустикевич, новини на Вежі. Протипіхотні міни, гранати та артилерійські снаряди. Із початком війни на сході України вибухонебезпечних знахідок побільшало, констатують в обласному управлінні ДСНС. З цього приводу проблемним вважають також Лисецький полігон. Піротехніки кажуть, ця територія просто всіяна вибухівкою. Також сучасні боєприпаси знаходять і в житловій зоні. Буквально місяць тому ми в селі Хриплин знайшли 33 одиниці сучасних пострілів до гранатомету АГС «Пламя» ВОГ-17М. Які використовуються? Використовуються в зоні антитерористичної операції зараз. У нас це було і в місті Івано-Франківську біля стадіону РУХ, сучасні боєприпаси, так само, як виявили з полігону Старого Лисця. Тобто є такий термін кінцево споряджений, тобто це боєприпас, оснащений підривником, це механізм, який безпосередньо здійснює підрив самого корпусу вибухонебезпечного предмету, споряджено вибуховою речовиною. Піротехніки умовно ділять знайдені боєприпаси на три періоди – часів Першої та Другої світових воєн та сучасні. Найбільше на Прикарпатті небезпечних знахідок 40-х років минулого століття. Найчастіше їх знаходять на так званій оборонній лінії Арпада, що на Карпатських перевалах. Також в арсеналі знахідок піротехніки мають австрійські ядра та ручні гранати, виготовлені понад сотню років тому. Село Слобода Галицького району, 2014 рік, 890 вибухонебезпечних предметів. Працювали три дні. Перша світова війна, самі перші мінометні міни, які були розроблені Австро-Угорщиною, і також ружейні шонпальні гранати та підривники до них. При виявленні небезпечного предмету рятувальники радять звертатися в поліцію або до місцевої влади. Потім на місце знахідки вирушають сапери, які приймають остаточне рішення. Тоді знайдену вибухівку транспортують на місце знешкодження. Рятувальники запевняють, мають все необхідне устаткування для виявлення різних видів боєприпасів – від тротилових пристроїв до авіабомб. Це сучасні міношукачі та металодетектори. Він призначений для пошуку протипіхотних і протитанкових мін. Протипіхотні до 12 сантиметрів, 8, і протитанкові міни до 40 сантиметрів. Пошук убрит у воду до метра глибини. Німецький апарат «Валон», глибина до 4 метрів, теж для виявлення пошуку металів в ґрунті, снігу, на ґрунті. Даний піротехнічний підрозділ готовий повністю до дій за призначення. Відповідно, він укомплектований згідно табелю бойового розрахунку як особовим складом, як обладнанням, так і технікою.
З початку року прикарпатські піротехніки виїжджали на виклики майже півсотні разів. Їм вдалося знешкодити близько 200 боєприпасів. Оксана Семко, Сергій Царик. Новини на Вежі. Житловий квартал у Пасічні змінився до невпізнання. Мешканці вулиці Целевича стверджують, раніше тут було вщент розбите дорожнє покриття, а під час дощів біля житлових будинків розливалися калюжі. За допомогою звернулися до депутатського корпусу. Благоустрій міжбудинкового проїзду комунальники розпочали торік. На цей рік заплановано асфальтування міжбудинкових проїздів за адресою 3А, 3Б і 5А по вулиці Целевича. Ну і не забувайте, що ще разом з вулицею Целевича загальною, де робляться роботи вже з початку року. Є ще вулиця Глібова, яка однозначно цього року буде зроблена. Я думаю, що цей кусочок мікрорайону Пасічна він буде уживати на очах. Тут було такі ями, що машини застрягали, водії з лопатами їздили, розгрібали, бо застрягали сніги, і що хочете тепер? Потрошки, так. Наразі комунальники викладають бруківку на пішохідних доріжках. На комплексний благоустрій даного мікрорайону виділено 700 тисяч гривень з міського бюджету. Ці роботи підрядники обіцяють завершити до Великодніх свят. В цьому дворі минулого року була проведена велика кількість роботи щодо благоустрою. Зараз перейшли трошки далі до сусідів. І так двір за двором робимо. Це не тільки мікрорайон Пасічна, це по всьому місту, і по мікрорайоні БАМ, і по Зітрон, і в центрі. Тобто йдуть такі роботи. Окрім того, іде масове брукування тротуарів, влаштування велосипедних доріжок, так, щоб місто дійсно ставало краще. Жильці мікрорайону вирішили не зупинятися на досягнутому. Виступили з ініціативою спорудження у дворі сучасного дитячого майданчику. Адже тут проживає чимало молодих сімей з дітками. Переконані, цікаві атракції та прогулянки на свіжому повітрі підуть їм на користь. Ідею активних мешканців підтримала міська влада. Віра Лучин, Сергій Царик. Новини на Вежі. Унікальний скельно-печерний комплекс України під загрозою. На Прикарпатті обвалилася одна із скель Довбуша. 20-метрова кам'яна скеля впала раптово. Гуркіт доносився аж до навколишніх сіл. От уявіть собі, ото все потрощалося, ото все, що було, ото все, що на землі, то вся скала. Все гапнуло. Василь вперше на місці обвалу побачене шокує. Утім, чоловік переконаний, загрози для туристів тут немає. Маршрут туди, горовля туристична. Сюди маршрут ніколи не йшов. Альпіністів під час обвалу не було, не сезон, кажуть місцеві. Зазвичай влітку тут сотні туристів, адже на скелях можна побачити унікальні дивовижі. Голову Довбуша навіть можна побачити, печери, спальню Довбуша, холодильник. Про ці скелі ходять легенди. В кам'яних брилах начебто заховані скарби культового опришка Карпат Олекса Довбуша. Довбуш нібито зарив величезні багатства, їх може знайти лише обраний. Різні золото, вина, все, що Довбуш колись міг награбувати, те він і сховав поміж скелями. І ці легенди, впевнені гуцули, правдиві. Дещо після обвалу начебто знайшли. Щось там було, щось знайшли. Ну, якісь там копійки, монети. Золоті? Ну, напевно. До обваленої скелі поринули туристи. Ярослав теж планує вирушити на пошуки міфічних скарбів. Незважаючи те, що прочитав в інтернеті цю інформацію, що там скеля впала, але я знаю, для мене це не страшно. Наприклад, я би от і завтра поїхав. А от геологи не радять ризикувати і не відправлятися на скелі найближчим часом, особливо після раптового весняного потепління. Кажуть, те, що сталося, природній процес. Називається вивітрювання, і він незворотний. Далі може розколотись ця брила, може відпасти кусок каміння, може впасти на альпініста, а вони ж там мають тренувальну базу, по суті. З часом, переконує вчений, таке природнє диво, як скелі Довбуша, взагалі перестане існувати. Щоправда, станеться це не скоро. Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на Вежі. Переможемо діабет. Такий лейтмотив Всесвітнього дня здоров'я. Найнебезпечніше ендокринне захворювання ще називають неінфекційною епідемією 21 століття. Серед причин дефіциту інсуліну в організмі медики називають спадковість та нездоровий спосіб життя. Останніми роками додалися ще й стреси. Одним із причин розвитку цукрового діабету у дітей і дорослих, особливо першого типу, є вірусні захворювання, які в тому числі пошкоджують ті клітини, які виділяють інсулін підшлункової залози. І тому профілактика вірусних захворювань
будь-яких, починаючи від гострих респіраторних вірусних інфекцій грипу до досить серйозних, таких як гепатити, паротити і так далі, вірусні, це є теж частка у профілактиці цукрового діабету. Щороку на Прикарпатті вперше цукровий діабет діагностують у майже 4 тисяч людей. Загалом в області зареєстровано майже 45 тисяч хворих. Інсуліну потребує кожен восьмий. Медики б'ють на сполох. Зростає кількість дітей до 6 років із діагнозом цукровий діабет. Лише в цьому році вперше виявили діабет у 15 малюків. Також зараз є популярним вчення про дефіцит вітаміну Д. І як доказали вчені, також дефіцит вітаміну Д, тобто рахіт. Дуже багато є праць, які закликають на те, щоб дітей годували грудьми, особливо до 6 місяців. Це є одним з факторів розвитку цукрового діабету. Не можна вживати у годування дітей до року коров'яче молоко. Медики закликають до профілактики, вкотре наголошують на здоровому способі життя і рекомендують надавати перевагу спортивним майданчикам. Також захистові від діабету сприяє імунізація від вірусних недуг. Перше – це здорове раціональне харчування, контроль за вагою тіла. Друге – це фізичні навантаження. І третє – це уникнення тих шкідливих звичок, які є притаманні нашому людству. Коли я стараюся розпитати з батьків, як діти приходять і що вони роблять, діти або машиною їдуть, або автобусом до школи зі школи і відразу сідають за комп'ютер чи планшет. Батьків часто немає вдома, тому, як на мене, це зараз велика проблема гіподинамії наших дітей. Наукова медицина нині переймається пошуком ефективних ліків від діабету. Медична практика засвідчує, наразі жодна людина дану недугу ще не подолала. Оксана Семко, Сергій Царик, новини на Вежі. А свічка тихо скрапує слізьми. В рамках тижня духовності вихованці Центру дитячого дозвілля презентували літературно-поетичну композицію, присвячену Небесній Сотні. Сцена лялькового театру імені Марійки Підгирянки перетворилася на барикади часів Майдану. Виступ не обійшовся без символічних атрибутів Революції Гідності – барабани, каски, бруківка, шини. З дитячих уст лунали слова скорботи, співчуття за полеглими героями. Період АТО – це вже сум, який теж навіюється втратами хлопців. Дівчата переживають, і так само це все у нас іде через погляди дитячих душ, як вони сприймають цю всю ситуацію нашої країни. Вистава має 2 етапи – це відтворення Революції Гідності та історії пересічних людей, котрих торкнулася антитерористична операція. Серед юних акторів також переселенці з окупованої території, розповідають організатори дійства. Всі діти старанно готувалися до прем'єри. Постановку до тижня духовності написали разом з педагогами. Для неї використали складні танцювальні елементи та музичний супровід. Людські долі втілили на сцені діти від 6 років і старші. Кажуть, найважче було передавати біль втрати близьких. Я буду розказувати, що нібито у мене тато на війні, але я не знаю, що з ним таке. Чи він помер, чи він живий. Я думаю, що він живий, але насправді в мене є тато. Мабуть, кожному складно війти в роль, оскільки ми ще не проходили через ті всі події, які були в країні особисто. Відповідно, ніхто у нас не був ще на сході, ну, слава Богу. І дуже важко війти в роль. В принципі, хоча ми живемо, в цьому виростаємо, і ми можемо просто як пристосуватися на сцені. Під час вистави вихованці Центру дозвілля презентували також збірку поезії з одноіменною назвою. Сюди увійшли художні твори юних літераторів, написаних під враженням трагічних подій в Україні. Віра Лучин, Андрій Шкварла. Новини на Вежі. Любимо театр, поважаємо глядача. Такий девіз Київського незалежного театру «Нова сцена». Івано-франківці в столичні актори мають намір здивувати романтичною комедією «Щойно одружені». Комедія смішна, комедія смішна, ну смішна це комедія, комедія ситуацій. Значить, прокидається головний герой зранку в номері із дівчиною, яку він не знає.
І через 5 хвилин приходить його наречена, тому що в них сьогодні весілля. Нова сцена – новачок у театральному житті. Офіційно театр зареєстрували наприкінці минулого року. Щоправда, актори мають чималий досвід як роботи на сцені, так і в зйомках фільмів та серіалів. Для учасниці різних КВН-команд відомої пародистки Інни Приходько участь у комедії «Щойно одружені» стала дебютом на театральній сцені. Це було хобі КВН, яке потім переросло, скажімо так, в основну мою професію, якою я зараз займаюся, яка мені приносить і моральне, і матеріальне задоволення. А з приводу театру мені завжди було цікаво, що це щось нове таке. Ну, це сцена також, так як в КВН, але це зовсім інша сцена. Ще один зірковий актор вистави, відомий за головною роллю у серіалі «Хазяйка» Сергій Радченко. Участь у «Щойно одружених» називає поверненням до театру. За плечима в нього зіграні ролі у десятках фільмів. Комедію вважає одним із найважчих театральних жанрів. По своєму досвіду професійному, то я знаю так, що змусити глядача заплакати набагато легше, ніж змусити його засміятися. І відверто сміятися, і сміятися на протязі всієї вистави. Є і замислитись глядачу, там є простір подумати про якісь речі, про кохання, про вибір, про те, як ми... Іноді людей, які поруч з нами, ми їх не зовсім добре знаємо. І дуже часто ми помиляємося. Настільки зараз тяжко нам всім жити, що театр має, напевно, трошки знизити свої амбіції, ну, про серйозні розмови і розважати. Розважати, бо колись є така не історія, це факт. Що в блокадному Ленінграді, коли люди голодали, коли люди, ну, було дуже тяжко жити, то люди ходили в оперету. В оперету, щоб хоч трошечки відволіктися. І ми собі поставили таку ціль – просто відволікти. Івано-Франківськ став третім містом після Києва та Прилуг, де відбудеться прем'єрний показ вистави «Щойно одружені». Міста актори обирають не випадково. У Києві нова сцена прописана. Прилуг є рідним містом Сергія Радченка, а родом із Івано-Франківська – режисер-постановник Ігор Матіїв. Оксана Семко, Андрій Шустикевич. Новини на Вежі.